день, пані та панове! Запрошуємо вас на трансляцію поєдинку 17-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги група «Б» на арені «Лівий берег». Металіст 1925 приймає Кудрівко. Металіста 1925 Іван Литвиненко виходить. Для нього це теж важливий виклик, місце у стартовому складі. А зараз атака від харків'ян. Прострільна передача справа і замикати. Ні, там захисник, як же дограє. Харків'яни, Моура бере на себе, віддає на Юрченка. І далі прохання про пенальті, удар Моури, завершується таки атака ударом. Є простір для атаки у Кудрівки. На лівому фланці Рогозинський отримує м'яч. Пасіч проти нього, Рогозинський далі пришвидшується, виконує навіс на дальню стійку, удар! І м'яч в сітку з зовнішнього боку влучає, мабуть, наразі найгостріший момент у цьому поєдинку виникає зараз. Варакута у світлій стороні, там може засліплювати, йде навісна передача, Варакута на виході кулаком вибиває м'яч, підбирання за Кудрівкою. І далі триватиметься атака, можна завантажити, там залишаються футболісти. Іде простріл. Іде хороший пас розрізний на Мачелюка, він вривається, він дивиться у карну зону, простріл. Ой-ой-ой. Харків'ян рушити у високий пресинг, Яшков знаходить ось такий варіант для пасу, Лігастаєв продовжує політ м'яча, Сторчоус, який пас, і ось це вихід на воротаря, момент для Кудрівки, обіграно голкіпера, 1-0, забиває Валерій Рогозинський, Кудрівка виходить вперед. Розкішний вихід в атаку команди з Чернігівщини. Ну і завершення виконання Рогозинського також на топ-рівні. Обігрує голкіпера і відправляє м'яч у ворота, так що вже захисники не встигають страхувати. Литвиненко. Проходить до штрафного майданчика на Юрченка. Передача Юрченко пробиває, встигають його спробу заблокувати. Коли на тебе тиснуть і коли цей тиск збільшується. Удар! Удар, хороший постріл. А від свого? Розводить руками рефері зараз. Гаррі Моура на Пасіча. Пасіч подає на дальню стійку. Ось це небезпечно. Ми могли помітити, коли його нам демонстрували. Зараз Кудрівка виконує кутовий. М'яч у Сторчоуса, він у штрафному майданчику. Сторчоус наближить. Удар! Ух! Металіста 19-25, якщо не забуду. Пасіч до штрафного майданчика. Не долітає м'яч до Бугая. Литвиненко на підбиранні пробиває за меж штрафного майданчика. Удар не точно. Зіграв досвідчений футболіст чисто. Передача на Стеня. Стеня обробив м'яч. Гагун прямо проти нього, прямо на ньому. Стеня у штрафному далі Овусу. Дріботіння ось цей. Такий дир-дир влаштували. Чилюк якраз віддавав пас. Його перехопили. Арі Моура розігнався. Ну ось його дриблінг. Моура центрується. А пас віддати, а пробити. Іде передача на Стеня. Іде удар і блокують його. Зараз атака, і може бути небезпечно. Сторчоуса. Сторчоус, момент для нього, 2-0. Кудрівка забиває другий м'яч, і зараз тішаться гості. Наче щось дуже серйозне виграють, і насправді дуже серйозний поєдинок, і вони наближають свою перемогу. Шокуючий розвиток подій для металіста 19-25, які шукали можливості зрівняти рахунок. Проштовхує собі м'яч Сидоров, хороша передача. Подинає штрафному майданчику, але не вдається йому удар. Юрченко подає, ближня стійка, м'яч перелітає через Арі, забракло трохи зросту, але м'яч знову в атаці, Василь Кравець, бореться Кравець, метушня і ні, м'яч не у воротах. В атаку Кудрівка швиденько розбігається за третім м'ячем, Євтушенко свіжий, ширше Нехті, на нього передача, Нехті штрафного майданчику прострілює на дальню стійка. Стійка рятує після удару Тузенка. Розстріл. Ну що ж, 2-0. Кудрівка перемагає. Металіст 19-25 в одній з головних битв в цьому 17-му турі в групі Б першої ліги. 2-0. Перемога завдяки голам Рогозинського та Сторчоуса, у якого гол плюс пас.